Сміттєва блокада, гральний бізнес та польоти. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. Сміттєва блокада, ключерки з відходами, однак без допомоги. Якість води, що ми п'ємо. Вирубка дубів, кого звинувачують. Приклад успішного бізнесу 20 років разом. Польоти над горами, змагання парапланеристів. Також сьогодні про залізничне сполучення, про те, що мер Мукачева і надалі планує судитися з «Мстудіо», про те, чому інспектор міста призвів до звільнень працівників медицини. Що кажуть люди про гральний бізнес та що каже голова обласної адміністрації про справу голови Виноградівської райдержадміністрації. Про це більше дивіться за мить. Ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд в Україні відповідає міжнародним зобов'язанням країни, інтересам її громадян і компаній та є позитивним зрушенням. Про це заявила речниця Європейської служби зовнішніх справ. Як зазначається в повідомленні, це знаменує собою значний крок у вирішальній боротьбі з корупцією в Україні, що є ключовим компонентом угоди про асоціацію. ЄС підкреслює необхідність того, щоб усі антикорупційні інституції були повністю незалежними та виконували свої завдання. Нагадаю, 7 червня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроект про Вищий антикорупційний суд. Україна збирається припинити ще один вид транспортного сполучення з Російською Федерацією, скасувати курс укрзалізничних потягів до країни-агресора. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Через брак кам'яних матеріалів майже призупинено роботу 15 асфальтних заводів нашого краю. Про це йдеться у зверненні Закарпатської обласної ради, направленому до Кабінету міністрів України, міністра інфраструктури України. Незважаючи на те, що «Укрзалізниця» забезпечила вагонним парком відправників щебеневої продукції для виконання дорожніх робіт, нею практично припинене транспортування напіввагонами кам'яних матеріалів до області. Через брак таких матеріалів практично зупинено роботу асфальтних заводів, що в свою чергу значно знизило темпи виконання дорожніх робіт підрядними організаціями. Депутати Закарпатської обласної ради просять втрутитися в ситуацію та посприяти в забезпеченні транспортування напіввагонами кам'яних матеріалів від відправників щебеневої продукції до Закарпатської області. Міський голова Мукачева нещодавно судився з «Мстудіо», суд програв. Нагадаю, Андрій Балога тоді подав позов про захист честі, гідності, ділової репутації після виходу в ефір репортажу «Сесійні питання, гроші та автобуси». В серпні 2017 року Управління захисту економіки Нацполіції оприлюднило інформацію, у якій посадових осіб Мукачева звинуватили в розтраті бюджетних коштів на суму майже 5 мільйонів гривень під час закупівлі автобусів. Журналісти «Мстудіо» розповіли про це в сюжеті інформаційної програми «Час» і задали логічне питання, чи могли подібні закупівлі відбуватись без відома керівництва міста. На це і образились у міській раді, ну і подали позов у суд. Справу вів суддя Володимир Монич. Засідання відбувалось за спрощеною системою. Врешті мукачівський міський голова Андрій Балога суд проти нашого телеканалу програв. Згідно із рішенням, суд ухвалив у задоволенні вимог мукачівського міського голови до «Мстудіо» про захист гідності, честі та ділової репутації відмовити. Але такий результат не задовольнив представників молодої команди. Наразі вони подали в апеляцію. Як розвиватимуться справи, ми обов'язково повідомимо. Ну і хочеться нагадати, що свободу слова в Україні поки ніхто не відміняв. І до слова, на цьому тижні, в ніч з четверга на п'ятницю, невідомі пошкодили вхідні двері офісу нашого телеканалу. Ми звернулися з відповідними заявами до поліції, тож віримо, що винних знайдуть, а подібні речі, які знаємо, що не пов'язані між собою, розцінюємо як спроби нагадати про себе тих, кому, можливо, не подобається інформаційна політика каналу. Ну і далі про тиск сміття. Майже місяць відходи з села Ключерки не вивозять. Люди щочетверга виставляють баки біля домівок, проте вже четвертий раз поспіль товариство АВ Мукачево не виконує умов договору. Люди обурені, адже населений пункт на межі екологічної катастрофи. Причини за цей час озвучували різні, нібито машина поламалася, потім знайшли біологічні відходи. Щоправда, цього не підтвердили фахівці. Якщо ж там насправді біологічні відходи, то, можливо, варто би звернути на це увагу і Службі безпеки України, адже таким зазвичай не жартують. Що робити людям з накопиченим сміттям, питання наразі відкрите. Тож, як розгорталися події довкола ключерківського сміття, чому все-таки цей факт місцеві пов'язують з тиском на них, то що кажуть про бездіяльність обранців, дивіться далі. 6 серпня переповнені баки сміттям вздовж вулиць села Ключерки, що під Мукачевом. Мало того, що неестетично виглядають, а ще й сприяють антисанітарії. Адже в таку спеку непотріб розкладається швидше, супроводжуючись смородом.
Вже третю неділю не вивозять сміття. Ми платимо, у мене ж ті квитанції зараз по 72 гривні. Платимо, нічого не, ніхто не вивозить, нічого ніхто не говорить. Говорять, що давайте до Мукачева прописку, і тоді ми рішимо все остальне. Це несправедливість. Казали нашій голові сели, що якщо ми не згодимося приєднатися до Мукачева, то в нас не будуть забирати мусор, і так вже два тижні нам не забирають від нас мусор. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. І за що? Та ви дивіться, люди вже не знають, куди його класти, тут мусор. Куди вивозити мусор? На дорогу не можеш, бо ганьба і гріх. Куди? У Аве, туди їм у контору вивозити? Або куди вивозити мусор? Це давлення на людей, або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це цивілізована держава європейська вже. У Європі таке десь є. В Чехії, в Німеччині. Є десь таке? Нема такого. А чого в нас таке є? Це насильство. Це не договоренність якась з людьми, а це насильство. Що? Голова села Ключарки підтвердила, що сміття справді не вивозять. Причому це вже вдруге за останній місяць. Перший раз проблему вирішили, як це було, згадує Зоряна Павлик. Попросила пояснити Володимира Мерів, скажи мені, будь ласка, в чому справа? Була десь така мова, що напевно нам потрібно задуматися. Нічого, зараз колективним зверненням громадяни звернулися до Володимира Емериховича Фехтела, як районного депутата, якого обирало село. Будь ласка, допоможіть вирішити це питання. Поки відповіді також немає. Так само, як немає досі пояснення причини відмови вивезення сміття у жителів села Ключарки від Ави Мукачево, з якою люди безпосередньо заключили договір і сплачують за послуги. Директор товариства Ави пояснює, що мені заборонили на полігон вивозити ваше сміття. Чому заборонили? Бо знайшли біологічні відходи. Яким чином знайшли біологічні відходи? Є акт складений, що ви знайшли біологічні відходи. Чи як ви це зафіксували? Мовчить. Знову, Володимир Володимирович, чи будуть вивозити сміття? Я не можу нічого зробити. Ідіть перепросіть, ідіть поспілкуйтеся, нехай вам дозволять вивозити сміття. А з ким поспілкуйтеся? От із мерією. Тому що вони орендують полігон для вивезення сміття та утилізації, тому ваше ключарківське сміття не приймають. Ідіть домовтеся. Я не маю домовитися, я не маю з ким домовлятися, тому що заключили договора з Ави Мукачево, особисто громадяни. Спробували додзвонитися до очільника Ави Мукачево, аби почути, як то кажуть, з перших вуз, чому не вивозять сміття в Ключарках. Поки що технічні причини. Все наполамано, так що не можемо дати. 8 серпня. Ця жінка в червоному, яка тікає, Масалова Душка Васильівна, керівник Мукачевського комунального підприємства «Чисте місто». Сільська голова села Ключарки разом із громадою прийшла до неї із питанням, чому із їхнього села третій тиждень не вивозять сміття. Проте слухати людей Душка Васильівна, вочевидь, не схотіла. Поспілкуватися вдалося із заступниками міського голови. Від нас не забирають кучерок сміття, а від Мукачева. Тому що воно скеровується на те, що полігон не дозволяє його утилізувати. У мене інша інформація. Яка? У мене та інформація, що не пам'ятаю, коли на минулому тижні, чи коли були знайшли біологічні відходи. І зараз наше комунальне підприємство «Чисте місто» разом з АВИ виясняють, коли це було, який автомобіль вивіз. Я думаю, що до кінця дня… Який час має бути для вияснення? Бо вже 3 тижні не вивозять сміття. Чи достатньо 3 тижні на вияснення цих… Але зараз тікав з Душкою Васильовною ступеньками, двоє втікали від нас, від того, щоб нам пояснити. Сільський голова каже, також зверталися за поясненням, чому з села не вивозять сміття до керівника АВЕ, компанії, яка займається вивезенням твердих побутових відходів. Він нам показав лист від комунального підприємства «Чисте місто», в якому було написано, що все ж таки знайшли біологічні відходи і тому призупинено на деякий час утилізацію сміття села Ключарки. Керівника «Чистого міста» все ж таки змусили дати пояснення, проте, за словами сільської голови, відповідь не надто чітка. Душка Васильна, скажіть мені, будь ласка, чого не вивозять сміття? У вас знайшли біологічні відходи у вашому сміттю. Як знайшли? Де знайшли? Мішок, там у мішку була і кішка, і всяка всячина. Ми його відклали, але потім ми його повернули тій машині, яка забрала. Та скажіть, ви зробили біологічні якісь досліди, чи ви просто відклали, потім відправили? Щось тут трошки не те. Щось тут трошки не те. Дев'яте серпня. Жителі села Ключарки, як зазвичай, у четвер – це день вивозу сміття. Згідно умов договору з Ави Мукачева, повиносили контейнери на узбіччя доріг.
це не забирають. Я не знаю, будуть брати, не будуть. Немає мене ніякої інформації. Тобто... А мусор треба забирати, бо що ж розводяться хвороти всякі, бацило і взагалі. Голова села наша робить все для того, щоб вирішити цю проблему. Ну, будемо бачити, чи як вирішиться це питання. Баки повиставляли. Аве, на мій погляд, діє неправомірно у цій ситуації. І питання мусить вирішитися якнайшвидше, при тому, тому що це вже 3 тижні. І на мій погляд, якщо буде позов до суду села, то має все-таки вирішити це питання у користь людей. Повиставлялись ми, є надія, але сумніваємося. У нас вчора сусід попитався запалити, приходила пожежна і все. І що, у нас гараж рядом і мало не згорів. Добре, що пів колодя за води викачали, просто ви потушити. Я думаю, то все у них просто якби тиск до нас, щоб ми об'єднувалися з Мукачевим. Додзвонилися до Ави Мукачева та повідомили, що вивезу сміття нині не буде. Для коментаря звертайтеся офіційно, пишіть запит. А лист із поясненням відправили на сільську раду. У документі написано 20 липня 2018 року ММКП «Чисте місто» при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених товариством Ави Мукачево, із території Ключерківської сільської ради було виявлено біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Станом на 9 серпня не встановлено джерел або причин появи біологічних відходів. До з'ясування фактів товариство Ави Мукачево не має можливості надавати послуги споживачам Ключерок. За цих обставин 9 серпня планове вивезення від ходів не здійснюватиме. Проте до листа не додається жоден документ, де б фахівці засвідчили факт наявності біологічних відходів. А тим часом сміття залишається невивезеним. В сміттєвих баках жахи. Просто гніє вже, сміття вже гніє. Люди не терплять цьому, вивозять свої канави, спалюють. Екологічна буде катастрофа. Якщо є укладена угода, є укладена угода із ключарками з фірмою АВ, вони мусять дотримуватися і вивозити сміття. Інакше, ну, це можна звернутися в суд або, ну, швидше до правоохоронних органів. Це підстав відмовитися забирати сміття абсолютно немає, тим більше, що це сюди звозять з інших районів сміття. Коли сміття із села, вулиці якого починають бути схожими на антисанітарію, почнуть вивозити, відповіді ніхто не дає. Жінка каже, їх усюди ігнорують та уникають. Розмовляючи зараз із заступниками, у мене лише було одне до мене питання таке, а чого ви не зробите в себе полігон? Ну, я якось відповіла, що ми можемо зробити полігон, але в процесі, якщо ми хочемо об'єднуватися і хочемо забудовувати десь там все ж таки квартали, об'єднуватися і розвивати інфраструктуру, то той полігон там буде просто не потрібен на тій землі. Крім того, на Мукачевщині полігон твердих побутових відходів функціонує на околиці села Форнош, на землях, які відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. Варто додати, що полігон дали у користування місту за умови, що на нього вивозитимуть сміття із Мукачевського району. Державне якостійне користування має Мукачевська міська рада, який ще у 2005 році розпорядженням голови адміністрації було відведено земельну ділянку 12 гектарів. Скажіть, будь ласка, 71 гривень, який зараз ми будемо сплачувати, включена сума оренди полігону? Обов'язково, Зоряна Павлівна, тому що мені виставляють рахунок, я його сплачую за полігон, а з вас я утримую ті кошти. Так що чому мерія, ну, так вважається те, що вони орендатори орендують просто ту земельну ділянку під утилізацію сміття. І вони якоби керівники царьки. Місцеві жителі та представники сільської ради стверджують, це тиск з боку міської влади на жителів Ключерок, більшість яких і на громадських слуханнях, і при письмовому опитуванні відмовилися об'єднуватися з містом Мукачевом. Нагадаємо, в результаті опитування жителів села 900 проголосували проти приєднання до Мукачева і лише 300 за. Нагадаємо, згідно закону, об'єднання має відбуватися виключно на добровільних засадах. У жителів виникає питання, невже цього не знає мер Мукачева? Мають власне бачення на це і в обласній адміністрації. Ну, це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключерок
буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачева, і тепер ми маємо... Крім того, жителі села категорично заперечують інформацію, оприлюднену у ряді ЗМІ, про те, що нібито вони погодилися на приєднання. До якої низості влада, міська влада дійшла, щоб людей так шантажувати із цим приєднанням. Це не добровільне приєднання, а це якесь приєднання добровільно-примусове. А може вони нам ще газ відріжуть, може нам електрику виключать. Це які методи? Методи 30-х років? Це може 17-го року. Все ж таки, це тиск, і це я бачу не останнє, тому що перший тиск – сміття, другий тиск буде дитячі навчальні заклади. І це вже не вперше. Минулого разу ситуацію показово вирішив депутат Мукачівської районної ради від села Ключерки Володимир Фехтел. Проте цього разу на численні звернення голови та жителів села реакції нуль. Повинні вирішити. Я вже не буду за них голосувати. Вони нічого не зробили. І нічого не зроблять, то як в Верховній Раді кнопкодави. На то є депутати, на що ми їх і збирали, щоб вони це все рішали. А вони чим це займають? Своїми ділами. Ну. Ніхто не хоче ні за що відповідати. Могли б вирішити. Зверталися до... Діти ходили в садик у школі, в городі. Ну і було, що прийшли діти, нам сказали, що ви не можете ходити. Ну і що? Нічого, ми сходили на мітинг, щоб договорилася районна рада із міським, щоб їм не могли поділити гроші. Ну от так вони між собою тепер мають договорюватися. Просто вони хочуть руками людей зробити то все. Жителі села не розуміють, чому до них ставляться представники єдиного центру, представник села в районі Володимир Фехтел, очільник фракції єдиного центру в райраді, народний депутат, за якого голосували жителі села, лідер єдиного центру та мер Мукачева, обраний від цієї ж політичної партії. Це от як в цій байці, хто судді буде, вони би мали захищати інтереси своїх виборців, бо вони, я думаю, захочуть іти наступного року у парламент від цього ж округу. Їм треба буде переконувати людей, чому вони мають голосувати за них, а не за когось іншого. Варто додати, що село Ключерки не дотаційне, має доходи, а ще й 40 гектарів неприватизованих вільних земель саме у сторону Мукачева. Що цікаво, якщо не приєднається Ключерки, не вдасться приєднати сусіднє село Давидково. Про ситуацію з добровільно-примусовим приєднанням навколишніх сіл до міста над Латорицею знають і в області. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу, чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття, кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило, чи якимось, чи вони самі зрозуміють, чи так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей. І показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою, краще взагалі не мати справи. Жителі ж сподіваються, що здоровий глузд переможе. Чиновники не ховатимуть голову в пісок. Проблему з сміттям вирішать цивілізовано. А ситуація з приєднанням владнається у рамках закону, і думка громади стане вирішальним чинником. Прокоментував ситуацію, що склалася голова Мукачівського міського осередку РПЛ Володимир Шубець, тож далі пряма мова. Дивними методами роботи керується влада міста Мукачева у 21 столітті. На дворі не 1937-й, але методи роботи окремих чиновників – царьків, щонайменше вражають і вкотре розчаровують. Лавриняні не дають спокою, його ж перстом – комунальні підприємства сина та інших членів відомої закарпатської партії, що починалася на державницьких засадах як сила державного рівня та скотилася до містечкової парторганізації, взяли у заручники незгідних із генеральною лінією «Ня» та його сина. Схоже, ніяк вони не можуть вирости із коротких штанців, а жертвами своїх підкилимних ігор роблять пересічних громадян, які, можливо, колись їм і вірили. Брутальним тиском влада Мукачева, мер від єдиного центру, районний депутат від єдиного центру, житель Ключерок, за мовчазної згоди, а як без неї, народного депутата, лідера єдиного центру, шантажують жителів села. І це ті люди, які обіцяли та давали слово відстоювати інтереси виборців. Справа пахне судом та нечистотами. Чи залишаються крихти совісті у тих,
тих, хто дає безглузді розпорядження. А може ключерське сміття під ратушею стало аргументом? Звертаюся до керівників Мукачева, прямих та тих, хто дає вказівки меру. Візьміться за розума, зважте на здоровий глузд, не дайте поховати свої блискучі кар'єри у відходах. Нагадаю, після того, як громадськості із сюжетів М-студіо стало відомо про те, що до Мукачева почали звозити сміття з Виноградівщини, на сесії міської ради, що в березні минулого року заявили, що все відбувається згідно з угодами і резерв полігону на Мукачевщині ще великий, до 15 років. Тоді ж пообіцяли, що до кінця літа 2017-го в Мукачеві має запрацювати сміттєсортувальна лінія або завод. Про це під час сесії міської ради у березні пообіцяли з трибуни ратуші у відповідь на оприлюднену нашими журналістами інформацію. Наразі кінець літа 2018 року, з заводу немає, жителів району шантажують і тиснуть на них саме сміттєвими питаннями, тож невже це є демократія, задаються жителі Мукачівського району. Проблема з вивезенням твердих побутових відходів постала і в обласному центрі Закарпаття. Впродовж останніх декількох тижнів у Ужгородці через соціальні мережі обурювали, що сміття не вивозять, а контейнери переповнені. Скарги поступали й до міської ради. Отримали листа, відправили цього листа керівникам фірми у Львів з пропозицією і з вимогою, якщо вчасно не будуть усунуті ці недоліки, ми будемо змушені шукати іншого надавача послуг по вивезенню мусору. Під час зустрічі йшлося про неналежне вивезення сміття й транспортні засоби, якими користується підприємство. Все-таки вони провели відповідні міри, вони поміняли всі уплотнителі на машинах, що дещо зменшить кількість витоків з автомобілів, бо ці грязні полоси, які залишаються після мусорних автомобілів, вони вже всіх дістали, і всі це бачать, всі це розуміють. Ми змушені час від часу задіювати інші структури для того, щоб на центральній частині біля театру лялькового мити територію після того, як її прибере АВЕ. В свою чергу керівництво АВЕ Ужгород збію графіку вивозу сміття пояснює неналежним станом сміттєзвалища. Після перевірки Мукачівської ЦРЛ програму «Інспектор міста» оголошено догани і звільнення. Про це повідомили в Мукачівській міській раді в середу 8 серпня. В ході інспекції журналісти виявили чималі порушення і в результаті догани отримали. Начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Мукачівської міської ради Любов Манзич та заступник головного лікаря ЦРЛ Ярослав Луп'як. Із посади звільнили завідувача та медсестру терапевтичного відділення. Реакція громадян не забарилась. Одразу розпочали тему обговорювати в соцмережах. Люди іронізують, цитую, найбільш винні медсестри. Просте питання і в цій ситуації медсестри і завідуючі відділенням при чому? Вони отримують, розподіляють чи використовують кошти, направлені на покращення стану відділень ЦРЛ? Балогу не хочуть піти перевірити, і чому зимою були нечищені вулиці, а гроші списані. Кінець цитати. Нагадаємо, у мерії заявили, що покарати в тому числі і начальника відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому Любов Манзич. Нагадаємо, свого часу вона очолювала Перечинську районну лікарню. Зараз до вашої уваги кілька кадрів, як виглядає один з корпусів терапевтичне відділення Перечинської лікарні. Гадаєте, що це за будівля позаду мене? І ні, це не закинутий готель або який хоспіс. Так виглядає відділення Центральної Перечинської районної лікарні. І насправді тут навсю користуються спекою. Як бачимо, білизну сушать прямо на кущах. Ось таке тобі екологічне ноу-хау. І насправді було б смішно, якби не було б так сумно. Знаєте, я себе здержу. Добре? Ні, я себе здержу, я не хочу. Я Перечинська не хочу. Вибачте. Що то може там тому помочи? Кого то може, то... Ну так, да, ужасні. Чесно відповісти, ужасні умови там. Ми там все теж лікуємо, бо пенсіонери, інваліди. Та все лікуємо. Хотіло б все, звісно, ліпше. Я там був, бо я знаю, я там лікувався, але то не від нас залежить. То залежить, напевно, від наших керівників від наших тих питань. Жителі розповідають, хотілося б придатних для перебування на стаціонарі умов і висловлюють свої сподівання. Щоб ліпші умови були, щоб помитися можна було. Ні, ну там є де, але не завжди вода є. Я їх дуже прошу, щоб вони для людей робили так, як має бути, щоб вони людей
зробили так, як має бути, ті палати, ті лікарняні річка, ті всі питання. Воно зробили так, як має бути для людей. Бо люди хворі, але все одно найбудуть здорові, ми лікарі для того, щоб нас спасати. Ну і, до речі, тут біля терапевтичного корпусу навіть білизну сушать на деревах. Екологічно чисто, не потребує додаткових вкладень, це, звісно, іронія. Було б смішно, якби насправді не так сумно. Нагадаю, одразу після того, як керівником спеціально створеного відділу охорони здоров'я стала Любов Манзич, яка попередньо була головним лікарем у Перечині і свого часу балотувалась у депутати від єдиного центру, тоді у Перечинській лікарні, нашим колегам розповідали, що в закладі вкрай не вистачає техніки, ліків, облаштування, корпуси приміщень, відстань від яких на кілька кілометрів. Тож мукачівці задаються питанням, чи потрібне було ось таке реформаторство. Жителі села розгромили гральну залу в Богдані на Рахівщині. Про це повідомляє депутат Рахівської районної ради Микола Кокіш-Мельник. За його словами, громадськість неодноразово нарікала на розміщений в населеному пункті гральний заклад, звертаючись до влади заборонити його роботу. Ввечері 8 серпня, близько 22 години, жителі села Богдан розгромили гральний зал. Чи дійсно мова йде про цей заклад, а чи саме він був ігровий бізнес, правоохоронці перевіряють. Було встановлено, що невідомі особи проникли в приміщення і пошкодили близько 10 одиниць комп'ютерної техніки, частину якої було знайдено на території довкола даного закладу. Поліція також з'ясовує законність діяльності даного закладу. За попередньою інформацією, він працював як національна лотерея. Згідно санкцій частини 2 статті 296 Кримінального кодексу України, винним загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення до 4 років. Тим часом Мукачеві абсолютно ніщо не заважає успішно працювати подібним гральним закладам, замаскованим під різні лотереї, розважальні та ігрові центри. Нагадаю, в Україні діє заборона грального бізнесу на ці заклади. Люди постійно скаржаться, адже це вже перетворилось на залежність. Такі незаконні прилади працюють абсолютно спокійно. Більше того, їхня кількість не тільки зменшується, навпаки, росте. Вони працюють під прикриттям і періодично мігрують, коли їхнім власникам стає відомо про перевіряючих органів. На жаль, закладів грального бізнесу у Букачеві не бачать чиновники з ратуші. Питання, звісно, дуже риторичне. Люди кажуть, швидше за все бачити цього просто не хочуть. Я не грав, мені то все одно. А чому це не бачать представники влади? Чого не бачать? Вони бачать усе, і вони самі грають із ними. Я думаю, що його би треба прикрити. Не знаю, напевно, треба його закрити, бо це неправильно. А чому він діє? Напевно, закони не виконують деякі особи. Я думаю, працівники влади це бачать. Голова Виноградівської райдержадміністрації Михайло Русанюк не міг отримати хабаря від начальника управління освіти. Стверджує голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Чиновник каже, що львівський підприємець «Снігур», який укладав договори з районною освітою, нікому ніяких відкатів не давав. Він ще раз назвав затримання Русанюка провокацією і натомість вимагає притягнути до кримінальної відповідальності начальника управління освіти Виноградівської РДА Юрія Свища. Геннадій Москаль заявив, що 1 серпня директори шкіл району написали заяву прокуратуру про грубий тиск на освітян. 3 серпня департамент освіти і науки облдержадміністрації перевірив колективні 3 серпня департамент освіти і науки облдержадміністрації перевірив колективні звернення директорів і підтвердив факти фінансових зловживань і порушень трудового законодавства. На підставі цієї перевірки Москаль написав заяву прокуратуру області про вчинення Юрієм Свищом кримінального порушення. Звинувачують у незаконній рубці з метою очорнити. Тячівський держлісгосп звернувся до голови обласної ради та адміністрації з відкритим листом про захист. Лісівники кажуть, окремі активісти намагаються дискредитувати підприємство, звинувачуючи його працівників у виробці дубів в урочищі Каракмочера, в народі дуби. Як пояснюють, ця територія не належить держлісгоспу, а тому Державна лісова охорона не має повноважень охороняти ліс, який не відноситься до підприємства, а відноситься до земель запасу. Тим часом місцеві жителі не на камеру називають прізвища чорних лісорубів, однак не розуміють, чому вони досі залишаються непокараними. Ось це є урочище Дубки. Назвали його так, тому що тут ростуть переважно дерева саме цієї породи. Однак останнім часом дубів тут стало значно менше. Від великих та міцних дубів залишились лише пеньки. Видно, що зрубані ці дерева зовсім нещодавно. Першу хвилю звинувачень прийняв на себе Тячівський держлісгосп. Вони з'явились у мережі Фейсбук від місцевих жителів, які позиціонують себе як громадські активісти. У варварській вирубці дерев цінної породи вони звинуватили саме лісове господарство, яке, за їх словами, мало б захищати цю територію. У держлісгоспі усі звинувачення не просто спростовують, а навіть обурені такими заявами. То не є територія Тячівського лісгоспу. То територія, я думаю, так буде земель запасу Тячівського району.
того, що є багато таких земель необлікованих, вкритих якоюсь рослинністю лісовою. Наша територія знаходиться трошки далі звідти, територія лісгоспу, що підтверджують і картографічні матеріали. За офіційними документами, територія, де попрацювали чорні лісоруби, не належить лісгоспу. Там, де та вирубка дубів була, воно знаходиться тут. А наша територія закінчується тут. Обурило лісівників і те, що в публікації у соціальній мережі Фейсбук йдеться, що нібито на зрубаних дубах є тавро Тячівського лісгоспу. Працівники лісового господарства запевняють, ніякого відношення до цього тавра не мають. І це підтвердила комісія, яка була на ділянці та офіційно зафіксувала. В лісгоспі, кажуть, звинувачують лісівників лише з метою очорнити. Тож трудовий колектив ДП Тячівське ЛГ звернулися до Геннадія Москаля та Михайла Рівіса з відкритим листом про захист. Лісівники кажуть, підприємство намагаються дискредитувати. Як пояснюють у зверненні, ця територія не належить лісгоспу, а тому державна лісова охорона не має повноважень охороняти ліс, який не відноситься до підприємства, а відноситься до земель запасу. Тим часом на землях лісгоспу постійно проводять рейди по виявленню незаконних рубок. Де проростає дуб, у нас зазвичай є проблема в тому плані, тому що і ми проводимо і рейдові чергування, рейдові бригади, і виявляємо, стараємося виявляти тих лісопорушників. Всі випадки лісопорушень, які були виявлені на території Тячівського лісгоспу, ми зазвичай виявляємо, направляємо до поліції Тячівського району. Знаю, що там порушено близько 13 кримінальних справ по фактах лісопорушень, деякі навіть вже передані до суду. Дуб – одна з найцінніших порід. Це всім відомо, кажуть у Тячівському лісгоспі, тож цілком зрозуміло, чому чорні лісоруби крадуть ліс. Та не варто забувати про штрафи за такі дії. По 665 постанові плюс індексація, ну там зазвичай від 3 до 15, до 20 тисяч, до 30 навіть може бути, залежить від діаметру пенька, штраф за пеньок. Свідомі громадяни, вони думають, чи їм то треба робити, чи краще виписати кубометр тих дров у лісгоспі за 400 гривень, а хвойних за 350, і не мати потім проблем. Тож спробуємо з'ясувати, хто мав би охороняти урочище, де ростуть дуби, і кому належить ця територія. За словами Бедевлянського сільського голови, ця ділянка не відноситься до земель сільської ради. Ось це межа Бедевля і Тячо, бачите? От вона так іде вверх. Це є дубки, урочище дубки. По наша межа є оце, бачите? Ця полоса чорна – це є наша межа, геологічна межа, наше розмежування. Втім, варварською вирубкою дубів тут вкрай обурені. Ми заболіваємо, тому що то, ну, ми рядом там, ви розумієте. Люди там, практично люди наші вирощували той ліс. Він при нас вирос. У Тячівській міській раді нам також повідомили, розпоряджатися цими землями не мають права. Але знаходиться за межами населеного пункту і відноситься до відання управління Держгеокадастру Закарпатської області. Що розпорядження даними землями відноситься до них. Згідно закону 30 січня про інвентаризацію земель, Держгеокадастр мав би нам передати земельні ділянки, які знаходяться за межами населених пунктів. Тож зв'язуємось з начальником відділу головного управління Держгеокадастру у Тячівському районі. Дана земельна ділянка розташована на території Тячівської міської ради, посілки Керек-Мочер, це землі запасу. Ця земельна ділянка знаходиться в землях запасу, тобто вона не перебуває у власності або у користуванні нікого поки що. Тож, як з'ясувалось, урочище, де ростуть дуби, поки що нікому не належить. Втім, за словами місцевих, тут усі знають, хто саме рубає дуби. Так тут усі знають. Не на камеру місцеві називають і прізвище місцевого підприємця. Кажуть, у нього навіть є своя пилорама. Намагаємось її знайти. Однак, як бачимо, пилорама вже не діє, а що знаходиться за високим парканом – невідомо. Тож земля без власника, а крадії лісу досі не покарані. Тож виникає питання – дерева і надалі продовжуватимуть рубати? Мені кажеться, що це проблема прогалена в законодавстві. Що не можна? Ми їх ловимо, пишуть акти, складають акти, дають прокуратуру до суду, але нема експерта. Протоколів багато, але нема закінчення, нема вердикту суду. І навіть є вердикти суда, але та людина, яка рубає, вона зараз його рубає. То можна сказати, всі знають. На щастя, в урочищі Керек-Мочер дубів залишилось ще досить багато. Тож, чи врешті-решт хтось покарає винних і припинить варварську вирубку, наразі питання без відповіді.
Мукачівці скаржаться на якість води з міської мережі, кажуть, пити її не можна і не хочуть. Крім того, плату за послуги водопостачання та водовідведення підняли майже вдвічі, а покращення роботи Мукачів водоканалу містяни не помічають. Чи обґрунтовані скарги місцевих жителів та як контролюють якість води? Що кажуть представники тих сіл, звідки жителі міста отримують воду? Ірина Ковальчук продовжить. Погана вода. П'ють тільки покупну. Багато солей, хлору і важких металів, але в принципі я її п'ю. Дітям я не даю, купую бутильовану. Яка є, таку п'ю. Можливо, хлор додають, та воно інколи більше додають, чим потрібно. Покращення немає. Але для полива. Не п'ють. Якісна, це така вода, що взагалі. Я не знав, за що ще й платимо такі гроші. 20 гривень за куб води, замало. Чересчур жирно. Скарги мукачівців адресуємо безпосередньо ММКП «Мукачівводоканал», який забезпечує послуги водопостачання та водовідведення. Ось це один із 9 водозаборів Мукачівводоканалу «Кольчинський», який постачає питну воду на 2 мікрорайони Мукачева – Монастир та Росвигово. Тут 21 скважина закритого типу, глибиною 80 метрів та потужністю 10 тисяч кубів на добу. Якість води контролюємо, як ми, машиністи, так контролюємо, і наша лабораторія. Записуємо в журнал, і після того, ну як вам сказати, після контролю запускаємо на гору. А ось тут вода хлорується. З огляду на нещодавню проблему з постачанням хлору, вирішили прояснити ситуацію з перших вуст. Договор з організацією, яка нам постачає хлор, передбачає до вересня місяця постачання хлору. Ми звернулися до нашого поставщика, і вони нас запевнили, що наш хлор проплочений є в них в наявності на складах, вони готові піднести та уточнили потребу до кінця року. Тобто проблеми з хлором не буде, завод відновив роботу в Дніпропетровську. Для інформації, ціна хлору зросла майже удвічі, але тариф на воду до кінця року піднімати не будуть, запевнив очільник Мукачівводоканалу. Нагадаємо, віднедавна ціна на воду в Мукачеві зросла у 2 рази. Так само Ігор Федорняк стверджує, що якість питної води тримають під контролем. На свердловинах і на водозаборах вода якісна. Проблема відбувається вже по розподільчим мережам, десь по будинкам. Будинки старі, колись то їх промивали, тепер, на жаль, ЖЕКи відсутні і не всі організації можуть то зробити. Постійно йде робота по заміні старих мереж. І при перепідключенні нової мережі до строю буває варіанти, що десь відколюється частина бруду, який поступає до людей. Тобто ми відмовилися від практики жгутувати там чопиками дерев'яними бити. Тобто як є проблема, стараємось міняти відрізками. Тобто відповідальність за якість води, яку мукачівці отримують у своїх домівках з крану, Мукачівводоканал не несе. Проте відкритими питаннями наразі залишаються борги водоканалу, модернізація обладнання та мереж та фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди. До прикладу, це очисні споруди Мукачівводоканалу, які знаходяться на дорозі, як їхати до села Нове Давидково з Мукачева. А це водозабір Ключарський на околиці села Павшино. Проте ці 2 об'єкти знаходяться на території земель, які відносяться до Ключарківської сільської ради. А Мукачівводоканал має право на постійне користування. В тому році там десь, може, приблизно 10 тисяч попало в бюджет сільської ради. Ну, мізер, розумієте? Вони колись просили нас надати їм такі канікули податкові, щоб ви не оподатковували нас, тому що така скрутна в нас ситуація, водоканал дуже боргує, люди боргують до каналу, та дайте нам викарабкатися. Ну, ми дали їм спробу викарабкатися, але я бачу, це не добра річ. Не треба було погоджуватися на такі міри. По сьогоднішній час у нас поступлень від Мукачівводоканалу жодних. В Ключарках там невеличкий борг, у Павшині невеличкий борг, але ми зверталися, я неодноразово звертався, чи Надієву ви забули згадати, так само там у нас є борг більше мільйона. Ми зверталися то, що нам виставили максимальний відсоток. Варто додати, що жителі села Ключарки послугами Мукачівводоканалу не користуються. У кожного у дворі свій колодязь. Проте користі від об'єктів тамтешні не мають, хоча кошти знайшли б куди направити для потреб села. А це водозахисна дамба водозабору Кольчино. Це теж один із об'єктів Мукачівводоканалу, який знаходиться на землях Кольчинської селищної ради і який під час паводків створює багато проблем. 2 лютого минулого року, коли був льодохід, прийшлося дамбу зривати. Цього року знову
прийшлося приміняти деяку техніку, щоб лід спустити по цій річці. Але ми зараз маємо серпень, ніхто палець об палець не вдарив. Селищний голова каже, звернулись до Інституту водних проблем Академії аграрних наук, які згідні приїхати і дати рекомендації та перевірити проектно-кошторисну документацію на будівництво дамби. Але ціна даного питання орієнтовна від 75 до 85 тисяч. Воду треба Мукачеву, податки не платять, а нам треба зробити, забракувати проектно-кошторисну документацію на будівництво даної дамби. Інтересне питання. То велика проблема, яку треба рішити, і рішити має Мукачеву. А не ми повинні просити, щоб нам забракували дану документацію їхню, щоб вони то все переробили. Да, я нічого проти не маю, розумію, Мукачево повинно полишати воду. Все-таки під 100 тисяч населення, много дітей. Але перше, треба розчитуватися. Податок за землю. Друге, доведіть дану дамбу і водозабір даний до розуму. 16,1 гектарів – загальна площа земель Кольчинської селищної ради, якими користується Мукачів водоканал. На сьогоднішній день заборгованість Мукачів водоканалу перед селищною радою, даю податок на землю, складає 995 тисяч 128 гривень. Плата місячна складає 30 тисяч 313 гривень, тобто за 32 з лишнім місяці неоплачений податок за землю. Вже біля півтора року не поступило нам ні копійки. Ми боргуємо податкові, це от якраз ці податки за землю, яку водоканал не платить Кочинській сільській раді. Але з Миколом Васильовичем, думаю, головою сільської ради, є домовленість про зустріч, то що їхні п'ятиповерхові будинки, які скидають каналізацію, плюс завод Кірова, ну, то остатки, що від нього залишить, вони всі скидають в нашу мережу стоки. То, що частину Кольчин, там дуже маленька частина має нашу воду, в основному в них їхня свердловина. Тобто в нас є якісь зараз такі переговори, ми ведемо розрахунки з ними. Тобто ці кошти могли б піти на розвиток громади селища, а натомість лише проблеми. Хоча проблем вистачає і у Мукачі водоканалу. Перш за все, це застаріле обладнання, зношені мережі, втрати води та борги, які накопичувались 25 років. Така заборгованість, яка виникла на сьогоднішній день, згідно статті 141 Земельного кодексу України, пункт Д, є підставою для відчуження даної землі, тобто Мукачево може опинитися без води. 90% води Мукачево одержує з трьох кольчинських водозаборів. Я розумію, що в них теж є заборгованості, напевно, і по зарплаті, і так далі. Але для того є міська рада, яка має чи дотувати. То є колективне підприємство, створене Мукачівською міською радою. Вони повинні приймати всі міри для того, щоб забезпечити водою населення Мукачева. Далі про приклад успішного бізнесу та підприємництва. Про підприємство, яке визнали одним з кращих в області. «Закарпат-Євротранс» відзначив 20 років з дня заснування. Про автомобільну компанію з досвідом та визнанням Євген Пасічник. Група компаній «Закарпат-Євротранс» 10 серпня 2018 року відзначає 20 років з моменту свого заснування. Весь цей час компанія розвивається у своєму основному напрямку, а це реалізація автомобілів та їхнє сервісне обслуговування. Почавши з невеличкого автосалону у центральній частині міста, вже в 2007 році компанія відкрила комплекс автоцентрів «Автоград». Кожний виробник ставив умову, а де ви будете продавати. І отак родилася ідея створення «Автограду», тобто автомобільного містечка. Тут було закладено у 2006 році. Зразу в один час чотири фундаменти – під «Фольксваген», під «Шкоду», під «Рено» і під «Форд». Рівно за рік це було побудовано і почалося із таким інтервалом у два місяці відкриття.
Першому автомобільному містечку було відкриття концептуального центру Volkswagen за всіма вимогами, які були висунуті на той час виробником. Наразі автосалон – це великий сучасний шоурум, який відповідає усім стандартам. Тут продемонструють усі автоновинки, проконсультують та нададуть допомогу. Група компаній «Закарпат-Євротранс» є лідером за кількістю нових авто, реалізованих в області. Унікальність нашої компанії є те, що в одному місці сконцентрована така кількість брендів. І найголовніше, що ніхто ще наш рекорд не побив, унікальністю є те, що ми в своєму регіоні єдина група компаній, яка має найбільшу частку. Тобто я з гордістю скажу, кожен другий автомобіль, який реалізується в Закарпатті новий, це є реалізація нашої групи. Підприємства, що входять до групи компаній «Закарпат-Євротранс», надають послуги з продажу легкових та комерційних автомобілів. У кожному з салонів чимали їхній вибір. Пропонують і оригінальні, а головне – якісні запасні частини. Також на території автограду є сервісні центри, станції технічного обслуговування, де висококваліфіковані спеціалісти, що пройшли спеціальне навчання, здійснюють технічне обслуговування та гарантійний ремонт автомобіля. Проводять контрольно-діагностичні роботи, встановлення додаткового обладнання та аксесуарів за індивідуальним замовленням. У сервісі клієнт задоволений, це важче. Клієнт, який прийшов купити автомобіль, він приходить радий, він купляє новий автомобіль. А от коли приходить людина на сервіс, то вона вже приходить зразу налаштована з проблемою. І дуже важливо нам для того, щоб люди нам довіряли, приходили в середньому місяць на сервіс. До нас приїжджає десь біля 3,5 тисяч людей. Ну, це так плюс-мінус середньому. Буває, що менше, буває більше. На кожен придбаний автомобіль поширюється відповідний термін і умови щодо гарантії та обслуговування. У компанії кажуть, головне для них, щоб клієнт був задоволений. Для цього усі працівники прикладають максимум зусиль і віддаються своїй роботі наповну. Не є секретом, що кожен відвідувач, який відвідав наш салон, чи купив, чи продав автомобіль, чи з якийсь період отримує телефонний дзвінок, де ми питаємо, що було, як, щоб би порекомендував нам, як ми можемо себе покращити свою роботу. На добре відомому закарпатцям автограді, або як його ще називають, автомобільному містечку функціонують офіційні дилерські підприємства провідних автомобільних брендів – Шкода, Volkswagen, Renault, Hyundai, Ford, Fiat. Є тут і центр кузовного ремонту, унікальне обладнання якого дозволяє виконувати роботи будь-якої складності. Крім того, по вулиці автомобілістів знаходиться ще один сучасний автоцентр, що входить до групи компанії «Закарпат-Євротранс». Він офіційно представляє японські марки Mazda та Nissan. В цих салонах також виставлені сучасні автомобілі від цих виробників. А також є сервісним партнером французьких брендів Peugeot та Citroën. До слова, Закарпатською областю географія бренду не обмежується. Ми, крім трошки збільшити свою географію, ми маємо, представляємо Закарпат-Євротранс і в Чернівцях. В Чернівцях у нас Renault і Ford. І теж з гордістю скажу, що Чернівці так само були один рік кращою компанією Renault в Україні. Ford був 3 рази, якщо я пам'ятаю. Очільник компанії каже, найбільшим досягненням вважає те, що «Закарпат-Євротранс» зміг зібрати в одне ціле велику кількість кваліфікованих спеціалістів, стати одним із кращих на автомобільному ринку і отримати чимало задоволених клієнтів, які вже стали постійними. І переконують, на цьому вони зупинятися не будуть. Видовищні та захоплюючі на Міжгірщині пройшли змагання з парапланеризму на карпатських вершинах. Свої чемпіонати провели Україна та Литва. Цього року сюди приїхали більше сотні учасників. Тож, як воно бачити полонину Боржаву, з висоти пташиного польоту бачили й журналісти «М-студіо». Боржавські полонини – місце, яке у будь-яку пору року приваблює чимало туристів та мандрівників. Перед тими, хто не шкодує свого часу та зусиль, щоб піднятися на висоту понад 1000 метрів над рівнем моря, відкриваються неймовірні краєвиди. Та є ще одна особливість цієї місцини. Природа тут створила ідеальні умови для польотів на парапланах. Цим і користуються час від часу відчайдушні любителі неба. Навчитись літати як птахи – мрія багатьох, однак мало хто наважується втілити її в життя. Та ті, хто спробував хоч раз піднятися в небо, розуміють – тут час зупиняється, тут справжня свобода. Це місце відкрили
давно-давно, дуже багато мільйонів років назад, професора від польотів, це птахи, орли, підорлики, бузьки, вони тут крутять, набирають, використовують, верніше, ми використовуємо всі ті самі принципи, що й птахи, всі ті правила, закони природи і метеорологію. Вже протягом багатьох років на боржавських полонинах збираються пілоти з різних країн, щоб політати та позмагатись. Цього літа на карпатських вершинах свої чемпіонати з парапланеризму провели Україна та Литва. Цього року ми проводимо 5-й відкритий міжнародний чемпіонат України і в рамках наших змагань також проводимо чемпіонат Литви. Таку практику ми проводимо вже не перший рік, це другий рік, тому що попереднього року, 2017 року, ми проводили в рамках наших змагань чемпіонат Молдови. В прошлом году у нас було здесь ровно 10 пілотів. А сейчас мы уже 30 приехали. И в этом году не простые соревнования, а совместный чемпионат Украины и Литвы. Кожен день змагань розпочинається з брифінгу. Правила для всіх однакові – пролетіти визначену дистанцію. Втім, якої довжини вона буде, залежить перш за все від погоди, яка цього року любителів неба порадувала. Ми використовуємо можливість літання кожного дня, воно залежить, звичайно, від погоди. І відповідно до погоди ставиться відповідної довжини гонка, так званий таск. Сьогодні у нас дуже гарна погода і за всі змагання у нас буде найдовший таск – 82 кілометри. На цих змаганнях 7 заліків. Це є оверал, загальний залік, це всі пілоти рахуються. Є жіночий клас, тобто це чисто жінки змагаються між собою. Спорт-клас, це пароплани класу С. Є фан-клас, це початкові пароплани для початківців. І литовський залік, український залік. Переможець минулорічного чемпіонату України каже, у небі найголовніше – спокій. Тоді й швидше приймаєш рішення і результат отримуєш кращий. Так мені вдалося минулого року виграти чемпіонат України. Вдалося доволі легко. Цього року я щось пасу задніх. Цього року дуже сильні спортсмени поприїжджали, особливо литовці, французи. Дуже гарно літають, дуже швидко. Не встигаємо за ними, рівень змагань росте. Та для кожного пілота ці змагання – це перш за все можливість поспілкуватись з однодумцями та отримати новий досвід. Ми багато де по світу подорожуємо. Для мене Карпати – це відкриття в цьому році. Це мої перші змагання, а в принципі для того, щоб розвиватися в цьому виді спорту, необхідно брати участь в змаганнях. А тому я вирішила, що для прогресу це якраз гарна можливість. Парапланірізм – це трансформація, в принципі, всього життя, як для мене. Філософія життя, він не тільки, виходить, це захоплення, де ми отримуємо задоволення від польоту. Ми також тут спілкуємося всі в близькому кругу людей. І всі марять, думають, живуть одним захопленням. І це поєднує нас всіх. Вражені карпатськими вершинами і іноземні пілоти. До слова, цьогоріч на змагання приїхали учасники з 17 країн. Я вже 20 років тут приїжджаю, тому що дуже класна команда. І такі ентузіасти, що в інших містах, в цілому світі я таких не знайшов. А тут цікаво. Взагалі я перший раз так лечу в лідерській групі кожен день. І мені це подобається. В цьому році в Росії зовсім не було змагань таких повноцінних. И вот увидел то, что на Украине проводятся соревнования, и очень загорелся. Правда, мне многие отговаривали, говорили то, что сюда будет очень небезопасно ехать, то, что лучше не надо. Но я приехал, тут все очень дружелюбно, мне очень все нравится. Соревнования тут на высшем уровне. Начал я сам заниматься с 11 лет, сейчас мне 23. Вот, с 12, то есть полноценно начал летать уже маршрутные полеты где-то с 14 лет. А познал с 11. И это стало частью моей жизни. До этого я уже была во многих странах, и тоже в горах я летала, поэтому захотелось узнать для себя что-то новое. Вот поэтому я приехала сюда. У Франції різноманітні гори. Є і високі, і низькі, але тут ніби виглядає безпечніше. У Франції гори гостріші. Я обов'язково приїду наступного разу і привезу із собою ще більше французьких пілотів. Впевнений, їм тут сподобається. Окрім учасників змагань, літають тут і фріфлаєри. Участь у змаганнях вони не беруть, а переймають досвід у більш досвідчених. Є і такі, хто приїхав сюди презентувати свої нові розробки. Микола Соломко – конструктор-тест-пілот. Каже, наші українські параплани нічим не гірші, ніж іноземні. Я конструюю і сам іспитую свої крилля перед серійним їх производством і перед продажею
пилотом. То есть я сам проверяю свои идеи и, ну, и воплощаю их. Я просто очень люблю летать, и в какой-то момент мне захотелось делать свои крылья. Поэтому я искал возможность, она появилась. Это наше облегченное крыло класса С. Параплани бувають кількох класів. Є крила і для новачків, і для досвідчених спортсменів. Відрізняються вони своїми характеристиками. А от літати на Україні з кожним роком починають все більше і більше. З півтисячі активних пілотів є. Крім того, у нас в федерації є іноземці. Статут нам дозволяє приймати іноземців. І у нас є, ну, не те, щоб багато, але досить багато країн представлено в федерації. А от навчитись літати на параплані може кожен. Головне бажання та завзятість. І тоді вам вдасться побачити землю з висоти пташиного польоту. Тож, польотів вам у мріях та в реальності. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росло. Шукайте нас на сайті mstudio.net.ua, в Фейсбуці та інших соцмережах. І щодня в ефірі. Наразі прощаюся з вами. Все буде добре.